куди це мене приведе. Чим я став? Я більше, ніж людина. Чи я не людина взагалі? Ці технології, ця сила. Важко протистояти бажання використати її. Якщо він покажеться, ми не даремо йому духу. Це достатньо є сильно. Щоб залишитись людиною. Будь обережним, Адам. Бо всі брешуть. Єдині зберігаємо порядок у суспільстві. Я не зупинюсь, поки не знайду правду.